Доброго дня. А чому вони налаштовані радикально на вас? Я не знаю, спитайте їх, хто вони, я, чесно кажучи, не розумію. Ну, Нацкорпус, Свобода. Виривають ваші флаги, ну, очевидно, прапори. Подобається плакат, реванш не пройде. Не знаю, чому він їм не подобається. Може, у них інша думка. Дякую вам. Щасти вам. О, пропагандисты пришли. Шоколад обтёл, обтёт, и она зелёная. Не, по-другому. Шоколадом блюдо не испортишь. Зелёный салат, короче. Зелёный салат в шоколаде. Вата с шоколада – наша еда. Женщина пытается снимать. Ай, блин, уже руки убрал. Поэтика, да. Романтика. Романтика митинга. Так, опустіть прапори. Ми ж вимагаємо не тільки під вибори. Але, друзі, оці ліберальні, демократичні, як вони там називаються, сили, забувають. Чи це не ми? Українські націоналісти, об'єднані націоналісти. ЄС розірвали. Насправді авангард боротьби за Україну. І це вигадав не я. 2014 рік. Ми перші поїхали на Майдани, були там в авангарді. У 2014-му ми склали основу добровольчих батальйонів і навіть першими українськими постановами. Це провокатор саме розірвала і це наш перший життя. Боротися за Україну, виходити на вулицю і розв'язатися. Це нова позиція. Ти ж на влажу, на суд, бо, на жаль, зараз вони покривають. Залежно не виконуватися в Україні. Я політична сила, їх президент. Злив люстрацію, злив демонізацію. Я консультую. Я консультую. Я нападаю. Те, що ми робимо, не підтримували. Їх теж треба люструвати. Просидел 5 лет, время у нас украл. Ладно деньги, а время главное. Вспомните 14-15 год, между флагами сели патриотисты. С каждым годом все умирание, умирание. Было что такое? Я по Киеву там ходил, везде флаги были. А сейчас флага не встретил. Ну что, они правы? Патриот. Это же чиновный девчонок. Начал лучше чувствовать, чем Януковича. Эхметов начал обогащаться. Эхметов, да. Ну, Медведчук начал Порошенко лучше чувствовать, чем при Януковиче. При Януковиче его этот выбор загонял. Януковича. Он меньше. Они считают, что памяти у него нет. Может, есть у кого-то разум. Ну, я ж видел, я снимал это все на свои глаза. Порошенко против Порошенко перешел в Ютинговашу. Сам разнаком выиграл. Свинарчуки при власти остались. Слава Україні! Слава нації! Україна! Слово мало вибирати у цього кандидат депутата від об'єднаних націоналістів Денис Петренко. Один в одну сторону дивиться, другий в другу. Передай далі.
Якщо є якась інформація з Конституційного суду, підходьте і оголошуйте. Здолати цей реванш українофобів. Мені особливо приємно зараз представити свого дуже хорошого друга, який мене підтримав в складну. Два документи і прийняти правове рішення. Дякую. Я член громадської ради департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції Тетяна Хутор. Дякую. Дякую. Щасти вам!